Початкував ініціативу висунути мене в президенту у Фейсбуці. Прихильники долучалися до сторінки з блискавичною швидкістю. І тоді я сказав, так цій нагоді, адже я можу і хочу взяти на себе таку відповідальність. Мадонна найбільше заробляє на концертних турах. Рейтинг найприбутковіших гастролей оприлюднив музичний журнал Billboard. Журналісти підрахували, що цього року співачка дала 72 концерти. Вона побувала у багатьох країнах, окремо завітала до України, всюди збирала повні зали і в результаті заробила понад 200 мільйонів доларів. У рейтингу Мадонна з великим відривом випередила Леді Гагу, Цирк дю Солей, рок-музиканта Роджера Уотерса, репера Джей-Зі та інших зірок. Не мільйонами доларів, а усмішками та цікавими сюжетами будемо підкорювати глядачів Інтера із Ганною Гомонай. Вона вже чекає на вас разом з гостями, а наступний випуск новин дивіться о 8:30. Доброго ранку всім нашим глядачам. Я нагадую, у нас у прямому ефірі в гостях гурт Men Sound. Доброго ранку. Ну, в такій багатоголосій компанії чудовій ми зустрічаємо це свято Святого Миколая. Хлопці, що для вас це взагалі? Я знаю, що у вас взагалі багато дітей. Скільки дітей у нас? вас? В колективі, якщо порахувати, 12 дітей. Половина, знаєте, Мабуть, у вас, так? Шестеро. це свято, це радість, це можливість ще раз своїм діточкам довести, що ми їх дуже любимо. Вони цінні для нас і це взагалі приємно. Що вашим діткам сьогодні Миколай привіз? Різне. Там жалувалися на те, що цукерочки зупинять. Кажуть, ну, цукерочки будуть в школі, в садочках, так що, а іграшки, всякі там такі от штучки цікаві приніс. Ну, а взагалі, ви самі з дитинства святкували це свято? Чи воно прийшло тільки зараз до вас? Ви знаєте, я скажу чесно, якось я не пам'ятаю так відверто от такі моменти святкові.